з сюрпризом. Варшава закидає Мінську державний тероризм, а Берлін пропонує розмістити біженців в Україні. Чи готовий Київ до такого сценарію? На Банкову терміново. Президент скликав засідання РНБО, не дочекавшись традиційної п'ятниці. Про що говорили? Тортури струмом, насильство та побиття заручників. У Маріуполі судять ката донецької ізоляції. Скільки йому загрожує і що відомо про жертв? Ціна євроблях. Сьогодні спливає термін пільгового розмитнення. Як зміниться формула і який штраф чекає на порушників вже від завтра? Холодна осінь 2021. Де опалювальний сезон іще не розпочався? І що робити, якщо у вас вдома холодні батареї? Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Чи очікувати Україні навали мігрантів із Білорусі? Чи готова українська влада до такого сценарію, якщо Мінськ спрямує біженців до наших кордонів? Аби обговорити це, сьогодні зібрався Радбез. Які ще рішення ухвалили на цьому засіданні? І чого ж чекати на українсько-білоруських рубежах? Ксенія Барвіненко розпитала про це і секретаря РНБО, і очільника СБУ, і міністра внутрішніх справ. Санкції, контрабандисти і міграційна криза в Білорусі – це теми сьогоднішнього Радбезу. Отже, по порядку. Санкційна вісімка. Радбез запровадив нові обмеження проти осіб, які відкрили представництво Нікарагуа в анексованому Криму. А ще відзвітували про старі санкції, які раніше ввели проти контрабандистів. З початку року за матеріалами Служби безпеки України РНБО запровадила різні види санкцій до 22 фізичних та 146 юридичних осіб. Зупинено фінансові операції у 23 банківських установах. Обмежено право вчиняти нотаріальні дії щодо 104 об'єктів нерухомості. Припинено видачу дозволів, ліцензій на ввезення-вивезення валютних цінностей тощо. Та головна тема засідання Радбезу була іншою – це безпека на кордоні з Білоруссю. Вирішували, що робити у разі навали мігрантів. Сьогодні були визначені ділянки найбільш вигідні і можливі для масового скупчення мігрантів на території державного кордону. І також будуть здійснені посилення охорони державного кордону силами Національної гвардії та Національної поліції України. Щодо прикордонників, їх кількість подвоїться на державному кордоні. У Радбезі впевнені, у разі ескалації на кордоні Україна зможе протистояти кризі. А от на пропозицію прийняти в себе біженців, як запропонували сьогодні німецькі соціал-демократи, країна пристати не готова. Ми розглядали цю відповідну заяву пана Шмідта. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мали місто Бундестаги, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе, хай вони там от знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Протистояти прориву мігрантів будуть усі правоохоронні структури, запевнили на Радбезі, і розробили спеціальний план дій. Щоправда, що він передбачає, учасники засідання залишили в секреті. Ксенія Барвіненко, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Взагалі ми маємо 1000 кілометрів спільного з Білоруссю кордону, який тягнеться територією 5 областей, і ця межа пролягає переважно через ліси. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін, ймовірні напрямки, які можуть обрати мігранти, вже визначені. Там посилюють захист і готуються до можливих провокацій. Але поки що все спокійно. Державний кордон цілодобово патрулюють наряди зі службовими собаками. Прикордонна авіація, ведеться спостереження з постів спостереження, а на водних ділянках кордону застосовуються катери Держприкордонслужби. Наразі нами біля кордону не спостерігається скупчення людей в цивільному одязі, яких можна було б розцінювати як потенційних нелегальних мігрантів.
Тим часом на кордоні Білорусі та Польщі справжня гібридна війна. Цієї ночі дві групи мігрантів Силоміць прорвали паркани, потрапили до Польщі. Загалом кілька десятків людей, усіх їх затримали. Крім того, у прикордонній зоні польська поліція затримала псевдокарету швидкою, заповнену нелегалами. Як зупинити мігрантську кризу і втихомирити Мінськ, нині це виклик номер один перед Європою. Хроніка останньої доби і позиція всіх сторін у матеріалі Тетяни Логунової. На кордоні Білорусі з Польщею дим від багать. Біженці, які живуть у наметах просто неба, розпалюють вогонь, щоб зігрітися на холоді. У таборі кілька тисяч людей, багато жінок і дітей, є навіть немовлята. Мігранти зі Сходу штурмують рубежі Європи цілими сім'ями. Протистояння триває. Білорусь звозить дедалі більше біженців. Польща тримає оборону. Сторони обмінюються інформаційними ударами. Сьогодні білоруси опублікували свіже відео з табору втікачів. На кадрах закривавлений чоловік, якого начебто поранили під час спроби прорвати кордон. Поляки у відповідь показали своє відео. На ньому білоруський силовик стріляє в повітря, щоб налякати людей. Не припиняється й обмін політичними атаками. Те, що відбувається нині з боку Білорусі, це прояв державного тероризму. Саме так ми це називаємо. Політичний шантаж білоруського держави продовжується. На підході п'ятий пакет обмежень, о чем судачат уже на Западе, поводом которых на этот раз стал миграционный кризис, спровоцированный самим же Евросоюзом. Водночас ЗМІ повідомляють, Білорусь подвоїла кількість авіарейсів з Близького Сходу. Щотижня білоруські аеропорти прийматимуть більш ніж 40 літаків із країн, через які утікачі намагаються потрапити до Євросоюзу. Ось на цьому любительському відео, яке зняли кілька днів тому, черга в аеропорту Дамаска. У підписі зазначено, що всі ці люди чекають рейсу до Мінська. Надзвичайний стан від сьогодні діє на кордоні Білорусі з Литвою. Там теж різко побільшало спроб нелегального перетину. Ми фіксуємо рух біля литовського кордону. Наші офіцери чують з боку Білорусі шум великогабаритних транспортних засобів, якими можуть доправляти біженців. Їх привозять до кордону і спрямовують у бік нашої країни. Як утихомирити Мінськ? Нині це завдання номер один у Європі. У Брюсселі вже розробили новий пакет санкцій. Сьогодні його затвердили посли ЄС, і вже в п'ятницю матеріали передадуть на розгляд міністрів закордонних справ Євросоюзу. Обмеження планують запровадити щодо 30 фізичних та юридичних осіб. За даними ЗМІ, у чорному списку міністр закордонних справ Білорусі, відомство якого масово видає візи утікачам, та авіакомпанія «Белавія», яка звозить мігрантів до Мінська. Ми маємо справу з жорстокою гібридною атакою на кордонах ЄС. Білорусь у цинічний і приголомшливий спосіб використовує як зброю страждання мігрантів. Ми відповімо на цю атаку і вже звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати необхідні заходи. Свої пропозиції щодо врегулювання міграційної кризи висловлюють і окремі країни Євросоюзу. У Німеччині несподівано згадали про Україну. Залучити до подолання міграційної кризи Київ запропонував депутат від Соціал-демократичної партії Німеччини. В інтерв'ю журналістам Ніль Шміт сказав, є ідея поговорити з сусідніми країнами, які не входять до Євросоюзу, як от Україна, і домовитися з ними, щоб тимчасово прихистили біженців. На той час, поки країни ЄС розглядатимуть їхні прохання про надання притулку. Саме на цю ідею доволі емоційно відреагував секретар Радбезу Олексій Данілов. Порадив розмістити мігрантів у Бундестазі. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Український політичний десант. Сьогодні маємо одразу два візити високопосадовців за кордон. Генпрокурор Ірина Венедіктова із триденним візитом у Брюсселі. Там вона із єврокомісаром говорила, зокрема, і про те, чому спеціальна антикорупційна прокуратура досі без керівника. Міжнародні партнери критикують нас, але знайти винних у зриві конкурсу не так просто. Я сподіваюся, що до нового року ми будемо мати нового очільника. Я боюсь говорити якісь дати, які не залежать від мене, тому що, повірте мені, найбільш, мабуть, зацікавлена особа в цій державі – це я. Тому що робота з САП – це 2 години мого часу кожного дня.
І другий візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до штатів. Там у ці хвилини мають підписати хартію щодо стратегічного партнерства. Що у цьому документі і які ще питання на переговорах, Дмитро Анопченко готовий розповісти всі деталі. Почну із того, що відбувається просто в ці хвилини. Тут, у Держдепартаменті, буквально щойно, о 8 вечора за Києвом, стартувала зустріч держсекретаря Блінкена з Дмитром Кулебою. Триватиме вона десь годину, а далі – підписання хартії про стратегічне партнерство. І самого ранку тут погоджували деталі цього документу, який, за словами вітчизняних дипломатів, на найближчі 10 років чітко визначить, як розвиватимуться, куди рухатимуться відносини Києва і Вашингтона. При всій підтримці, яку Україна таки має в Штатах, все одно не вистачало формальної домовленості. Документа, в якому б чорним по білому розписали умови оборонної співпраці, деталі щодо допомоги в протистоянні з Росією. І саме такою формальною домовленістю і стане хартія, яку на наших очах от-от підпишуть. Напередодні пізно ввечері, прилетівши до Вашингтона, Дмитро Кулеба прокоментував деталі пресі. Хартія – це про стратегію, це про те, куди ми ведемо українсько-американські відносини. А ті безпекові програми, які ми зараз маємо зі Сполученими Штатами, це про сьогодні, як ми тут і зараз зміцнюємо обороноздатність України. Востаннє документ такого рівня Вашингтон і Київ підписували ще 2008-го. Комісії зі стратегічного партнерства взагалі тривалий час не збиралася. Отже, зараз, по суті, реанімують механізм для прямих контактів між українськими урядовцями і їхніми американськими візаві і між двома міністрами особисто. Це може знадобитися, передусім, через війну на Донбасі. Відповідаючи на пряме запитання, Кулеба заявив, що із Вашингтоном в поглядах на ситуацію розбіжностей немає. Ми займаємо дуже виважену позицію, не збираємось нікого провокувати і робити нічого, що може слугувати виправданням для російської ескалації. Вздовж українського кордону, на Донбасі, в Криму, в Білорусі – це все сформовані точки напруження, і вони в будь-який момент можуть бути активовані. Наша задача – робити все для того, щоб вони не були активовані. Ну, а ще тут, у Вашингтоні, українська делегація порушуватиме питання щодо другого північного потоку. Кажуть, саме зараз з'явилася нагода до цієї теми повернутися. Коли Байден і Меркель домовлялися, що Вашингтон дасть добудувати російську трубу, не запроваджуватиме нових санкцій, від обох політиків пролунав меседж. Ця домовленість діятиме, якщо Росія не використовуватиме газогін проти інших держав. І він залишатиметься суто економічним проєктом. Ну, і тепер у Києві заявляють, і це звучить сьогодні тут, під час перемоги. Мовен у Держдепі, що газова криза штучна, що це, я процитую міністра Кулебу, енергетична війна, а отже і домовленості щодо газогону потрібно переглянути. Ну, ось такі заяви тут лунають. Підписання хартії – головна подія буквально ось-ось. І тоді ж Тоні Блінкен, держсекретар США, окреслить і свою позицію, і позицію Америки щодо всіх цих питань. Чекаємо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Свіжі вирви, осколки та залишки від мін і снарядів. На Донбасі жодного дня тиші. Противник щосили гатить із важких калібрів. Про те, як минула доба на передовій, розкаже Ігор Левинок. Він пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Тобто не осколочний, коли попадає на землю, просто він одразу розривається, а це іменно фугасний. Свіжі вирви, осколки та залишки від ворожих мін і снарядів. Ось так тут виглядає перемир'я. Передова на світлодарській дузі. З окопів та бліндажів без потреби наші солдати не виходять, адже тільки земля рятує від смертоносного металу, а ворог ним рясно поливає українські позиції. Даємо відповідь, тобто ми їх утихомірюємо потихеньку. І з їхньої сторони вогонь припиняється. На день. Тут обстріли кожен день у нас. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. А давати по зубах ворогу армійці вміють добре. Днями на цій ділянці наші солдати ще й відігнали супротивника з його позицій. Плюс, прийняв плюс туди же. Уші. Ми до них вже пристрілялись, працюємо дуже точно, злагоджено, і їм прийшлося відійти трохи подалі, на метрів 200. Тепер вони вже звідти ведуть вогонь, звідси вже бояться. А тут ще й іронія долі. Вороги хотіли підпалити поле димовою шашкою, аби вогонь перекинувся на українські позиції. Але сталося навпаки. Зайнялися укріплення неприятеля. Він вилазив зі свого спостережника і підпалював дим. Тобто він хотів підпалити дим і кинуть перед нас. Він його підпалив цей дим і в нього в руках зірвався. Тобто із-за цього, що він його підпалив, в них згоріла спостережний пост і бліндаж.
Олександрові 48, боронить Україну на фронті 7-й рік, а до війни на Сході був підприємцем, мав достаток. На ринку були свої точки, тобто і з Криму поки ще не віджали, з Херсона там фурами лучок, арбузик, динька, таке все це. Утім, Олександр не змирився, коли на рідну землю напав ворог. Каже, бізнес зачекає, бо є справа важливіша за нього. Да, не зміг повернутися я до підприємницької діяльності, щось мені не це. Все їжджу і їжджу, все думаю, може повернутися з перемоги, так сказати, щоб крайня моя ротація була вже з перемоги. З Донецької області Ігор Левонок, Богдан Саврудський, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». Вирок для ката. Суд заарештував на 2 місяці коменданта Донецької підпільної в'язниці «Ізоляція» Дениса Куликовського на прізвисько Палич. Цього вимагала і прокуратура, і сам зловмисник, бо, як він каже, боїться за своє життя. СБУ затримала його напередодні у Києві, а запобіжний захід обирали у суді Маріуполя. Куликовський розказав, що останні 2 роки він жив у столиці, його батько та син в окупованому Донецьку, а дружина у СІЗО. За даними слідства, Палич брав участь у вбивствах і тортурах українських бранців у підпільній в'язниці «Ізоляція». Інкримінують йому також торгівлю людьми та участь у терористичних організаціях. Загалом 4 статті, і зараз кату загрожує довічне ув'язнення. Це лише верхівка айсберга, але в інтересах слідства, на жаль, розкрити інші деталі цього процесу ми не можемо. Він не міг укладати ніяких угод зі Службою безпеки України. Особисто зі мною він 100% ніяких угод не укладав. Якби він відповідні угоди уклав, то, я думаю, його ніколи б не було затримано. 3-я смерть у родині Павлових. Повішеним у власній квартирі знайшли двоюрідного брата покійного мера Кривого Рогу Костянтина Павлова – Бориса. Відомо, що чоловік тривалий час хворів на туберкульоз, а нещодавно в нього виявили онкозахворювання. У поліції факт смерті підтвердили, утім, від коментарів утримуються, тривають слідчі дії. І нагадаю, що екс-мер Костянтин Павлов помер у серпні за загадкових обставин. Його із кульовим пораненням знайшли на порозі власного будинку, а майже місяць тому мертвим виявили і його рідного брата Андрія. За висновками експертів, смерть настала внаслідок отруєння алкоголем. Знову вгору. Кількість заражень ковідом зросла. За минулу добу 23 тисячі інфікованих, понад 8 сотень пацієнтів померли від ускладнень. І саме такі цифри є причиною тотального почервоніння країни. Так, вже із п'ятниці локдаун запроваджено на поки що помаранчевій Черкащині. Яка там ситуація у ковідних відділеннях, розкаже Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою в такому режимі нині працює ковідне відділення Черкаської міської інфекційної лікарні. На сьогодні тут майже 200 пацієнтів, і всі в тяжкому стані. Більшість хворих або під'єднані до апаратів ШВЛ, або в кисневих масках. Пан Микола на лікарняному ліжку вже 3-й тиждень. Його стан медикам вдалося стабілізувати, але без кисню чоловік довго не витримає. Зараз склаба ситуація, коли скисне, я не можу. Та лікарів не так бентежить кількість пацієнтів, як висока смертність. Чи не щодня лише на Черкащині від ковіду помирає до 3 десятків людей. Медики кажуть, головна причина – це ускладнення, яке дає агресивний штам вірусу Дельта. Це ускладнення тромбоутворення йде в організмі. Тобто передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чхнути, кашлянути, тромб обривається. Та порожніми ліжка надовго не залишаються. З кожним днем профільні відділення перетворюються на справжній конвеєр. І вакцинованих серед пацієнтів майже немає. Вдвічі потреба більше на госпіталізацію, вдвічі потреба більше на інтенсивну терапію. І на сьогоднішній день в обох відділеннях, де є відділення інтенсивної терапії на 6 ліжок, пацієнтів знаходиться втричі більше. Черкащина – одна з небагатьох областей, яка ще залишалась у помаранчевій зоні. Та, схоже, і її час настав. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки напередодні ухвалила з 12 листопада перевести область до червоної зони. Це означає, що в нас будуть введені додаткові обмеження, буде заборона діяльності торгівельних центрів, непродуктових ринків, кінотеатрів, театрів, заборона масових заходів.
Утім, для щеплених життя майже не зміниться, як і для закладів, де 100% працівників імунізовані проти ковіду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. А у Дніпрі знекровлення. Там бракує донорської крові. Особливо страждають у гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні, де рятують онкохворих. Тож щодня медики стоять перед нелегким вибором, кому віддати залишок. Наскільки критична ситуація і як її виправити, запитала Олена Мандалюк. Олена з донькою вже другий тиждень у гематологічному відділенні Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. У дівчинки онкозахворювання. Після променевої терапії її стан погіршився, критично знизилися показники аналізу крові. Через день нам переливають на протяжении двох тижнів вже кров і тромбоцити, це десь 300 грам. Доза йде суточна для ребенка. Но есть еще тромбоциты, которые сегодня не 70, завтра они 15, вчера у нас были 5. Позавчера, да, были 5, поэтому, а если низкие тромбоциты, это может любое там поцарапывание, там, где-то что-то, крови, все, и можно кровь не остановить. Тож Олена в паніці шукає донорів. І вона у відділенні не єдина, хто день у день сподівається знайти бодай одного охочого здати кров. Іщемо по знайомим, друзям, друзей, в общем, сарафанним радіо, всіх-всіх-всіх просимо, звертаємося до всім, щоб допомагали, всі, хто може, щоб приїжджали, здавали кров. На все гематологічне відділення щодня потрібно зо 2 літри крові. Здавалося б, небагато, але дістати навіть це щодня стає дедалі складніше, каже лікар-онколог Яна Білицька. Я працюю вже около 15 років, і я не пам'ятаю, чесно, щоб ми отак от страдали, і був у мене вибір, да, цьому дитину переливати або второму. Тобто, якщо всім треба було переливати, то я не задумувалась, і станція переливання завжди мені відповідала, скільки треба, стільки і беріть. То зараз к сожалению, мы вынуждены делать выбор, сложный выбор. В обласному банку крові допомагають, чи можуть. Утім, кажуть, донорів останнім часом істотно поменшало, відповідно, і запаси скоротилися на 30%. На даний час у нас склалася несприятлива ситуація по запасу деяких компонентів крові. Це перша позитивна, друга позитивна, четверта позитивна група крові і третя негативна і четверта негативна крові. Через епідемію ковіду дефіцит донорської крові нині по всій країні, кажуть волонтери. Потреба в донорській крові – це 33 донори на 1000 населення. По Україні в середньому це 11-14. Тобто у нас стабільно лише на третину забезпечена потреба в донорській крові. Тож волонтери та медики просять людей не бути байдужими, прийти до центрів переливання крові і стати донорами. Лише одна донація здатна врятувати життя кількох дітей. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Тарифи на газ, електроенергію та опалення залишаться незмінними до кінця опалювального сезону. Про це заявив прем'єр на засіданні уряду. А всі розмови про підвищення цін на газ та відключення електроенергії Денис Шмигаль називає маніпуляцією. За даними урядовців, до теплопостачання вже під'єднали 99% будинків у всіх регіонах, окрім Одещини та Херсонщини. Там відсоток менший через теплопогоду. В листопаді тарифи на газ, тепло, гарячу воду, електроенергію не зростають, і так само вони не зростатимуть до кінця опалювального сезону. Стабільні тарифи – це зобов'язання уряду та місцевої влади перед людьми, і ми його виконуємо. Стосовно запасів газу, то його обсяг в газосховищах абсолютно достатній. В разі потреби «Нафтогаз» має ліквідність, аби забезпечити додатковий імпорт. Є власний видобуток. А от звідки будемо імпортувати паливо і, головне, скільки? Бо дефіцит газу у Європі нікуди не зник. Палива там недостатньо, і країни ЄС намагаються самі запастися перед холодами. І як наслідок, ціни кусаються. Скільки газу у наших підземних сховищах? Про це у матеріалі. Зима близько, а газу? На 36% менше, ніж минулого року. Тобто в підземних сховищах менше на 9 мільярдів кубів. Їх дозакупити або взяти десь неможливо. Як переживемо опалювальний сезон і чи будуть холодні сюрпризи?
Лютий місяць 1237,83 копійки. Я за все, за всі комунальні послуги заплатила 2,5 тисячі. Пані Оксана показує свої платіжки за тепло. Вже порахувала. Цього місяця квитанції будуть більші, бо опалення увімкнули. І прикрутити вентиль жінка не може. Ні, нічого я такого не можу. Нічого тут у мене такого не встановлено. Хоча всередині жовтня було тепло, та опалення таки увімкнули. А от чи будуть батареї в квартирі пані Оксани теплими весь холодний сезон? Питання, бо газу в українських сховищах рівно до весни. Це якщо форс-мажорів не буде, а їх багато. Перше, будь-які погіршення погоди, зменшення температури, будь-які проблеми по транзиту, будь-які проблеми з вугіллям, коли треба буде замість вугілля спалювати газ на станціях теплових. А отже, використання газу збільшиться, до того ж солідно. Хоча ще перед початком сезону 18 мільярдів кубів у сховищах мало вистачити. Однак, останні рішення за останній місяць, які відбулися в НКРЕКП у регуляторі, в Кабінеті міністрів, а також оператором газотранспортної системи, ми на сьогоднішній день вже менш оптимістично дивимося на цей опалювальний період. Аби уникнути кризи через брак вугілля, для ТЕЦ таки дозволили використовувати газ. Таким чином, у газовому балансі з'явилась нова соціальна категорія споживання на виробництво електроенергії. І це, в свою чергу, розриває баланс повністю. Бо на це додатково потрібен мільярд кубометрів. Стільки ж використають і бюджетники. Хоча в підземних сховищах Україні належить не весь газ. Буферний газ оцінюють 4,5-4,6 мільярди. 3 мільярди – це цей приватний газ, скільки вже 7,6 мільярди. Ще один чинник ризику – погода. Це офіційний звіт добового споживання газу від Міненергетики. У пікові періоди, а це середина зими, наша країна споживає майже 200 мільйонів кубів. Чи готові ми пройти ці піки цього року? Із сховищ в цей час ми можемо доставати в січні 100, а вже в лютому буде 80, бо там тиск буде падати. 1-2-3 доби критичного не буде для нашої системи. Але якщо це буде досить довго, 2-3 неділі, то тоді також прийдеться відключати промислові підприємства від газу. То ми маємо на даний момент дефіцит порядка 1,5-2 мільярди. Чи можна заповнити цю недостачу? Теоретично – так, але практично зробити це важко. Купити газ у Польщі фізично неможливо. Є Словаччина, але вона потреби не задовольнить. Невеликі обсяги може надати й Угорщина. З Румунією теж все непросто. Немає договорів, а у Росії ми газ не купуємо. До речі, за даними оператора газосховищ, паливом перестали закачувати ще з жовтня. Скоріш за все, ми будемо свідками якоїсь там програми, типу «прикрути» або там «споживай відповідально». Чи є інший варіант? Ми надіслали запити із цим питанням до НАКу та «Укртрансгазу», тож чекаємо на відповідь. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». Кінець атракціону щедрості. Менш ніж 3 години залишилося, щоб оформити авто на іноземних номерах за пільговими правилами. І вже завтра водії «Євроблях» платитимуть повну суму за розмитнення. А на тих, хто не встигне, чекають величезні штрафи. На митний пост навідався Василь Бугайчик і готовий розказати, чи були черги з охочих розмитнити «Євробляхи». Я взагалі думав, що раз таможку продлили, мені так сказали, і із-за цього я тягнув її до января місяця. А пізніше з новин дізнався, що кінець пільг уже завтра. Тоді ж помчав оформлювати автомобіль. І таких, як Борис, сьогодні на київській митниці десятки. Від ранку тут жвавий рух. Водії хочуть, як то кажуть, встигнути стрибнути в останній вагон. Я не переживав абсолютно, просто що... Якщо чесно, так вигідніше просто кататися. Ні штрафи, ні приходять, нічого абсолютно. Тож авто Бориса сьогодні ще можна розмитнити з пільговими знижками. І ось до машини крокує інспектор і розпочинає перевірку. А власник тим часом підраховує витрати. Зняті з учету 250 євро, 23 на таможню оплатив, 8800 штрафу на границі, 3500 сертифікація, взятки вважати. І якщо черг майже немає, то напередодні, кажуть митники, був ажіотаж. Тут було дуже багато автомобілів,
Навіть черга була до Берестенської. Стояли в черзі, щоб заїхати в зону митного контролю автомобілі. Тут взагалі не було місця, де поставити автомобіль. Тож за день оформили 500 автівок. І це в 10 разів більше, ніж зазвичай. А від завтра тих, хто сьогодні не встиг розмитнити авто зі знижкою або не повернув його до Європи, штрафуватимуть. І на місці повинні будуть скласти штраф в розмірі 8,5 тисяч гривень на особу, яка керує, і в подальшому передати штраф ще до суду щодо стягнення оцих 170 тисяч гривень. І після цього відповідальність не зникає. Автомобіль однаково доведеться або розмитнити, або вивезти до Європи. Хоча ще залишається до лютого місяця можливість для учасників операції об'єднаних сил для розмитнення автомобілів. Для власників «Євроблях» це було вже третім відтермінуванням. Водії неодноразово пікетували Верховну Раду. І депутати певний час йшли їм на поступки. Але вічно це тривати не могло. Жодних компромісів не буде. Ми з вами повинні розуміти, що закон повинен бути один для всіх. Ми з вами повинні розуміти, що цей компроміс, оцей пільговий період дався нам дуже складно. Багато хто був проти. Водії ще мають час до опівночі, щоб подати декларацію за пільговими правилами. Навіть якщо машину не встигнуть оглянути сьогодні, то процедуру на митниці проведуть завтра. Головне, щоб у заявці була зазначена сьогоднішня дата – 10 листопада. Василь Богайчик, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Політичне шоу з маринуванням депутатів. Нижня палата парламенту Чилі проголосувала за імпічмент президента Себастьяна Піньєрі. І це було без перебільшення епічно. Аби зібрати необхідні голоси, депутати влаштували понад 20-годинний марафон. Один із парламентаріїв 15 годин зачитував промову, присвячену переважно президентським оборудкам, надруковану на більш як 1000 сторінках. І все, аби затягнути час, щоб у парламент фізично зміг із самоізоляції потрапити один депутат, голос якого і був вирішальним. Ось це відео, де він мчить голосувати, вже набрало шалені перегляди в інтернеті. А от самого Піньєру відправили у відставку за офшорні скандали, які спливли у розслідуванні Pandora Papers. Проти політика порушили кримінальну справу. Остаточне рішення щодо усунення його з посади тепер має ухвалити Сенат. Масштабна пожежа на Дніпропетровщині. У Кам'янському загорілися одразу магазин, ломбард, кафе та секонд-хенд. Вогонь за лічені хвилини охопив понад 700 квадратних метрів площі. Більше ніж 2 години з полум'ям боролися із півсотні рятувальників. Жертв та постраждалих немає. Пожежею знищено будівлю кафе, секонд-хенду, магазину непродовольчих товарів, а також ломбард. Що стало причиною цієї пожежі, будуть з'ясовувати правоохоронні органи. На Рівненщині 12-річний хлопчик заради забави видерся на вагон потяга. Там його вразило струмом у 1000 вольт. Хлопець упав на колії, після чого на ньому зайнявся одяг. Врятував юнака однокласник. Подробиці далі. На медичних ношах 12-річний хлопець. Медики на швидку руч зрізають із нього залишки одягу. Хлопець дуже обгорів. На ньому майже не залишилося живого місця. Приїжджайте, попечений хлопчик, горить хлопчик. А передісторія така. Двоє хлопців гуляли з залізничним вокзалом у Дубно. Один із них видерся по драбині на залізничну цистерну. І там його вдарило струмом. Дитина загорілася і поки швидка їхала, врятувати друга намагався його однокласник. Гасив вогонь як міг. Хлопчик кричав від болі, тому що горів одяг, термічний опік, опік полум'ям другого, третього ступеня. Стані знаходиться в реанімації, опіки електровольтовою дугою, біля 90% ураження поверхні шкіри. Нині школяра готуються перевести до Рівненського опікового центру. Інший хлопець теж у лікарні. Другий хлопчик відносно в задовільному стані з опіками лиця, опіками кістей. Знаходиться зараз в травматологічному відділенні. Під реанімацією чергують батьки школярів. Тим, що сталося приголомшення, і пояснити нічого не можуть. У поліції ж зазначили, родини дітей на обліку не перебувають. На даний час вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків щодо виховання дітей. Нині правоохоронці проводять перевірку, після чого вирішать, як кваліфікувати подію. Працівники ж станції укотре закликають батьків ще раз нагадати своїм дітям про небезпеку на залізниці, оскільки вдарити струмом може навіть біля вагона.
Анна Каменєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. У Харкові жінка піде під суд за те, що мало не вбила власну дочку. Вона на підпитку переходила дорогу у недозволеному місці і не втримала однорічну дитину. Та головою полетіла на землю. Момент, як жінка чіпляється за бордюр і випускає маля, зафільмував один із водіїв і виклав у соцмережі. Відео не було резонансу, і вже надвечір соцслужби розшукали жінку. Вона живе у флігелі із трьома дітьми у повній антисанітарії. Маленьку дівчинку забрали до лікарні, та чи повернуть її матері, вирішуватиме суд. Жінку ми не виявили. Виявлена дитина, також з нею знаходилася старша донька жінки. Дитина була оглянута робітниками лікарні. В хаті в них антисанітарія. Неодноразово її попереджували. Там придбати, прибрати, зробити ремонт. На Прикарпатті масово пересихають криниці. Чому виникла нестача води і як рятуються прикарпатці, з'ясувала Жанна Дучак. Води нема. Зачерпнути відром води пан Петро вже давно не може. Криниця майже пересохла. Що тільки не робив, і поглиблював, і прочищав, та води більше не стало. Стає на те, щоб посуду помити, стає, щоб їсти наготовити. Отако. Тому це є проблема. Але то не тільки в мене, то ж сусідів теж є одна, друга, третя, вон, крайні хати теж. Наче б там і потічок, а води немає. Ми настільки економимо, що тільки одна стірка, і то не завжди. І то не завжди, тому що якщо помитися, значить... Ми не стираємо. А для пиття воду родина вже давно возить із сусіднього села за 4 кілометри. Це проста вода, яку ми привозимо із Підлісся, гарне джерело. О, і тому ми їздимо, беремо, щоб пити. Пані Галина так далеко ходити не може. І з чоловіком мають інвалідність, тож воду купують у магазині. Ситуація така, як от сусідів, також критична. Можна відром зачерпти, ну дуже вода грязна, з намулом, з піском. Пересихати криниці в старому листі почали близько 6 років тому. І це при тому, що через село протікає річка. Стоїть от відро, стікає вода дощова, ми економимо для таких технічних. Полити вазони, помити взуття, щось таке. Жодна капля не пропадає. Але це проблеми не вирішує, нарікають селяни. Кажуть, вихід – централізоване водопостачання. Я була в родичів в Запоріжжі, в них там також в селі централізована подача води. І люди не економлять, вистачає. У селищній раді кажуть, дефіцит води в громаді справді є, але ситуація поки що не критична. І сподіваються на дощі. А от щодо водохону, то його планували зробити ще 11 років тому, каже голова ОТГ. Сільська рада тоді навіть виграла міжнародний грант. Люди в той більшості відмовилися від проєкту Деспро, де швейцарський проєкт мав нам допомогти навіть по будівництву. І у нас десь в той момент не було такої проблеми. Зрозуміло, якщо проблема буде усугублятися, це буде тоді, будемо розробляти кошторисну документацію, будемо думати, як робити центральне водопостачання. Експерти ж кажуть, нестача води не лише в Старому Листі, а й по всьому Прикарпатті, бо різко впав рівень ґрунтових вод. Причин тому багато. Серед головних – нерівномірність та недостатня кількість опадів. У деяких районах дощів не було з липня. Якщо у нас випадають опади, то вони в основному локально випадають, а не, як завжди ми привикли, що воно б мало накривати територію нашої області. Вони різко впали. І різко випарувалися, і різко зійшли. Тож висихають не лише криниці, а й річки. У центрі гідрометеорології фіксують критично низький рівень води практично на всіх річках Прикарпаття. А синоптики кажуть, дощів і далі не варто очікувати. Принаймні, на найближчий тиждень їх не прогнозують. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. А на Буковині можуть оголосити ще один карантин. Там виявили африканську чуму свиней. Вірусне захворювання підтвердили у мертвої свійської тварини та в дикого кабана, якого вполювали мисливці. Більше знає Іван Сірецький. Чернівецька область, село Горбівці. На місцевому сміттєзвалищі днями виявили тушу. Буквально на цьому місці була знайдена свиноматка, велика десь масою, вагою десь 160-170 кілограм. Значить, зразу були взяті на аналізи передня нога і внутрішності. Експертиза підтвердила, тварина заражена африканською чумою. Тушу одразу утилізували, а місце навколо ретельно продезінфікували. Звідки взялася вона на звалищі, селяни лише здогадуються.
кажуть, що це могло бути хтось з сусіднього села привезти. Скинули, одні кажуть, хтось трактором привіз. У Горбівцях приблизно 300 дворів. Майже в кожному вирощують свиней. Витрачають на це тисячі гривень, багато часу та сил. І попри затрачений ресурс, це дає селянам упевненість, що зима не буде голодною. А через виявлення збудника чуми, кожна з тварин опинилася під загрозою знищення. А це майже 500 голів. Не буду що їсти. Не що буду їсти? Пенсія мала. Ціни дорогі в магазині. І кусок м'яса за скільки я купив в магазині. До карантину з блокпостами чи масового забою худоби в селі справа поки що не дійшла, а місцеві жителі й не чекають офіційного рішення. Поспіхом взялися різати свиней. Якщо не буде масової загибелі, це от, яких через дві неділі, то воно само собою пропаде, дана проблема. Ну, тільки так, бо люди на це, я думаю, більше погодяться, чим введення якогось карантину чи якоїсь утилізації свиней. Здоров'ю людей африканська чума свиней не загрожує. Проте селяни все одно ставляться до захворювання з пересторогою. Як цієї слабості ковіду боються, так і цього. Не дай Боже, дає на людей, дає на свиней. Надзвичайна протиепізоотична комісія таки ухвалила рішення про 3-кілометрову зону навколо сміттєзвалища. Її оголосили зоною захисту. Крім Горбівців, сюди увійшли ще 3 села. Упродовж 40 днів тут перевірятимуть усіх тварин. В зв'язку з тим, що цей наш заражений об'єкт був все ж таки не в якомусь приватному угідді, а був знайдений на сміттєзвалищі, тобто це був окремий об'єкт, тому наразі не йдеться мови про те, щоб знищувати тварин. Водночас фахівці стежитимуть, щоб люди не продавали свинини. Також посилять контроль за реалізацією м'яса на ринках. Крім того, африканську чуму виявили в дикого кабана. Мисливці полювали хвору тварину в лісі за 40 кілометрів від місця спалаху. Тепер усіх кабанів у цій місцині мають знищити. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Загроза звідки не чекали. Дослідження американських науковців довели, що звичайні олені здатні заражатися від людей коронавірусом, а отже і бути переносниками цієї хвороби. І це для штатів дуже серйозна проблема. Чому новина так збентежила американців, що деякі батьки тепер не випускають дітей на двір? Все розкаже Дмитро Анопченко. А коли в університеті Пенсильванії вирішили взятися за дослідження, чи здатні дикі тварини розносити коронавірус? Тема спочатку не дуже і надихала. Надто дивними здавалися всі ці припущення. Але у фіналі висновки вразили і самих вчених, і наукове середовище. Адже вказують на те, що є ціла група тварин, які легко можуть підхопити вірус від хворої людини, передати його комусь зі свого гурту, а згодом і заразити інших людей. І це олені. І для жителів американської столиці це зараз величезна проблема, оскільки Вашингтон розташований так, що тут просто в межах міста. І житлові квартали, величезні офісні будівлі, і ліси, ну як, наприклад, ось цей. Величезна територія, де багато диких тварин. Це улюблене місце і для піших прогулянок, і для поїздок велосипедом. Тут все не так формально, як у парках, де і правила жорсткі, і в'їзд часто 15-20 доларів коштує. Що цікаво, їхати за місто не треба. Дуже часто найближчий ліс за квартал два від дому. І погодувати непроханих гостей, які підходять просто до твого подвір'я, улюблена справа. Бо і вражень багато, і лайків вмить назбираєш. До диких оленів завжди спокійно підпускали малюків. Копитних ніколи не сприймали як загрозу. Але ось що встановили зараз науковці в Пенсильванії. Вони робили PCR-тести, такі, як і для людей використовують, оленям. І в кожної третьої тварини, з тих, яких обстежили, був позитивний результат. Ось десятки сторінок, аналізи, цифри, графіки і головний висновок. Навіть під час швидкого і неблизького контакту хворої людини із оленем той підхоплює вірус і може передати його тваринам, яких зустрічає. І так само повернути вірус наступній людині, з якою матиме контакт. Що із цим робити, науковці порад не дають, не їхня компетенція. Тому в пресі вже з'явилися пропозиції, одна краща за іншу. І металевими парканами ліси обгородити, щоб дикі тварини до людей не виходили. І масштабну вакцинацію для оленів провести. Звучить дивно, втім досвід є. У Флориді, в зоопарку Тампи, нещодавно таки зробили щеплення своїм звірятам. Різним, від гризунів до пантер. Щоправда, без всяких попередніх тестів і для уколів вибрали не Pfizer чи Moderna, а спеціальний препарат, розроблений для тварин. Виявляється, є зараз такий.
Але в зоопарку чотирилапих пацієнтів хоча б перерахувати можна. А от оленів в американських лісах, ну як проконтролюєш? Адже їх з офіційною статистикою в країні понад 25 мільйонів. І тому батьки, начитавшись новин, наказують тепер дітям не виходити з подвір'я. Адже всі без того пандемією налякані, а тепер з'явилася нова загроза, яку вже і не знаєш, як сприймати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Гарних вам снів. Побачимось завтра.